В ефірі прес-центр. Я Олена Андрющенко. Вітаю. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара презентує проект по профорієнтації для абітурієнтів. І у нас сьогодні у гостях Аліна Бунас, кандидат психологічних наук, доцент кафедри загальної психології та патопсихології ДНУ, Анастасія Кригородько, асистент кафедри педагогіки та спеціальної освіти ДНУ, Ніна Гродецька та Аліна Марченко, студентки ДНУ. Вітаю, шановні гості. Добре. Тож, перше питання у мене до пані Аліни. Розкажіть, будь ласка, про важливість профорієнтації безпосередньо, про сам проєкт. Доброго дня, шановні телеглядачі. Ваші, ну, якось так... Потрібно, напевно, заявити про наш вуз, про сказати трішечки про нього, що ДНУ імені Олеся Гончара в минулому році відзначив своє 100-річчя, і шлях до набуття цього статусу був таким досить тернистим. 134 роки знадобилося для того, щоб на Катеринославщині з'явився вуз, класичний вуз з численними напрямками, спеціальностями і запитами сучасності. І таку тенденцію запиту підтримується і зараз. На сьогоднішній день дуже стає такою актуальною і нагальною проблема самовизначення у абітурієнтів, в минулому випускників шкіл, які обирають, ну, наразі це три спеціальності в різних 5 вузах. Це дуже складно зробити, тому, напевно, цей проєкт, який сьогодні ми презентуємо, скоріше спрямований на те, щоб зорієнтувати, спрямувати абітурієнтів, випускників для вступу і трішечки заявити про нашу спеціальність, нашу професію, яка є. Факультету психології та спеціальної освіти наразі 35 років. Він був заснований в 1984 році. Проте був такий шлях перейменувань, змін орієнтирів. І на сьогоднішній день це дві спеціальності, які є домінуючими в підготовці фахівців, і саме ці спеціальності відповідають сучасним вимогам і сучасному запиту ринка праці. Тому, можливо, зупинюсь на психології більше, да, тому що я представляю саме цей напрямок. Напрямок психології на факультеті представлений трьома кафедрами, випусковими кафедрами, які готують три ступенчату підготовку виконують – це бакалаври, магістри та PhD, доктори філософії. Кафедра загальної психології та патопсихології – це де я працюю. Здійснює напрямок підготовка за двома такими спрямуваннями – це клінічне спрямування, медичне спрямування психологів. І з перспективою того, що випускники можуть працювати в клінічних закладах, медичних закладах, здійснювати практичну підготовку, консультування, ну і надавати такі терапевтичні послуги також. Наступна кафедра, яка також займається випуском психологів, це кафедра соціальної психології та психології управління. І саме цей напрямок, він забезпечує можливість випускників бути підготовленими в напрямку організаційних, такого організаційного спрямування, організаційними психологами, психологами управління, здійснювати підбір персоналу, здійснювати адаптацію, підтримку протягом такого початкового етапу входження в професію, да, входження в якусь спеціальну посаду. Наступна кафедра – це кафедра педагогічної психології та вікової. І саме цей напрямок, який забезпечує таку обізнаність в віковому аспекту, що відбувається в онтогенетичному розвитку людини, що відбувається на різних вікових етапах, які новоутворення, яка провідна діяльність, можливо, да, є. І це також допомагає орієнтуватися і здійснювати також і консультаційні послуги, підтримку. Тому на сьогоднішній день, знаєте, хотілося так, напевно, трішечки акцент зробити, що девіз нашого університету – це навчаємось самі і навчаємо інших. Да?
Тому, напевно, от саме психологія, можу зараз говорити лише про неї, так як я презентую цей напрямок, це та спеціальність і та професія, яка дійсно без саморозвитку, без самопросування, саморозкриття і самопізнання не буде реалізованою надалі. Тому, можливо, так, напевно. Якщо є уточнення, так? Я тепер хочу передати слово пані Анастасії. Скажіть, будь ласка, які спеціальності користуються найбільшою популярністю у ДНУ? Я представляю кафедру педагогіки та спеціальної освіти, і на наш ми випускаємо за спеціальністю спеціальна освіта, тобто спеціальних педагогів. Це різні нозології можуть працювати наші випускники там з порушенням інтелектуального розвитку, когнітивні порушення, порушення слуху, зору, дитячий церебральний параліч, аутизм і тому подібні нозології. Наша кафедра, у нас є багато абітурієнтів, вона використовується дуже великою популярністю, постійно там великий конкурс на нашу спеціальність, приблизно там 300% на одне місце, щоб попасти на спеціальність. Недавно наша кафедра відзначила теж сторічний сторіччя. З приводу цього ми випустили наш навчальний посібник, де саме історія нашої кафедри, історія університету трохи, хто викладав, хто навчався, і випускники там нашої фотографії теж про історію. Ви сказали про те, що у вас можуть навчатися люди з особливими потребами. Скажіть, будь ласка, чи можливо у вас предмет викладається теж в якійсь особливій формі? Ми навчаємо, у нас зараз навчається одна дівчина, Анастасія. Вона відкрила звук тиші, у неї порушення слуху, а вона частково не чує, носить апарат, і вона у нас навчається, але взагалом у нас більше діти з типовим розвитком, без порушень. Вони навчаються, як навчати, як розвивати дітей з різними порушеннями. Дякую. Що ж, тепер хочу передати слово студенткам нашого університету. Пані Ніно, розкажіть, будь ласка, про вашу роль у проєкті. Так, дякую. Ну, навчання навчанням, але іншу частину студентського життя ще ніхто не відміняв. А чи замислювалися ви колись над тим, що таке справжнє студентське життя? Чому всі так люблять говорити про нього, будучи дорослими, згадувати та називати студентські роки найнайщасливішими? Все просто, бо саме зараз перед нами, перед абітурієнтами, відкриваються гігантські горизонти та перспективи. І тобі лише треба навчитися користуватися ними та зробити правильний вибір. Ось і для того у своєму вибірі існуємо ми, Рада студентів факультету психології та спеціальної освіти ДНУ імені Олеся Гончара. Ми покликані усіляко допомагати та робити життя цікавішим та яскравішим. Так, чим же ми особливо займаємося? По-перше, Рада студентів – це великий і дружній колектив однодумців та активістів, запалених спільними ідеями. Ми організовуємо роботу самоврядування на факультеті, можливості студентів брати участь у вирішенні організаційних, культурних, учбових, побутових та інших питань, можливості самим вирішувати, якими ми хочемо бачити наше студентське життя. Приєднатися до нас та самим почати змінювати щось в своєму житті може особливо кожен студент нашого факультету, який цього хоче, і який, так само, як і ми, говорить новими ідеями, проектами та прагне щось отримати від студентських років, ну, не лише диплом, але ще якісь дуже яскраві спогади та досвід. Рада студентів організовує дозвілля, найяскравіші свята, поїздки, виставки, проводить безліч корисних соціальних акцій, захищає твої права та підтримує ініціативи, сприяє науковій, навчальній та творчій діяльності, організовує спортивні змагання, гуртки, також проводить велику соціальну роботу. Одним словом, допомагає мріями ставати реальними. Рада студентів також залучає студентів до активної участі у житті університету та факультету з найперших днів навчання. До
того, щоб одразу виявити найактивніших, найкреативніших. А проводиться день першокурсника. Це спочатку кожна студентська група змагається за право бути найкращим на своєму факультеті. А після цього на загальноуніверситетському рівні. У нас є таке свято, Кубок ректора, де дуже-дуже багато факультетів зрівнюються за перше місце. Також в нас проводяться такі конкурси краси, вони називаються «Міста містер факультету». Цей захід традиційно проходить з дуже великим розмахом, має великий успіх у студентів факультету, адже кожного року організатори-учасники роблять яскраве таке феєричне шоу. Також студенти здійснюють активну волонтерську діяльність під керівництвом Бондаренко Зої Петрівни. Співпрацюють з громадськими організаціями, такі як «Два береги», «Даруємо радість» та «Молодість України разом». Можна ще й розповідати дуже багато чого цікавого, адже майже кожного дня що відбувається щось нове, трапляється якась подія учасниками чи організаторами, якої виступають самі студенти. Тож, не гаймо часу і давайте починати вже сьогодні творити історію цього факультету. Дякую. Хочу передати слово пані Аліні. Розкажіть, будь ласка, про вашу роль у проєкті. Я так розумію, що ви теж в Раді студентів. Не зовсім. Я як представитель волонтерського центру, яким є керівник Бондаренко Зоя Петрівна. Насамперед, праця цього центру включає в себе такі рухи, як допомога людям похилого віку, дітям, які мають деякі вади, в них можуть бути різні вади. Також це діти-сироти, дитячі будинки та різні інтернати. Ми постійно влаштовуємо акції та беремо участь у різних фестивалях, які допомагають дітям. Ми проводимо мастер-класи та тренінги для волонтерів, як потрібно більш правильно спілкуватися з дитиною, як більш правильно себе з нею поводитись, які ігри можна застосувати до різного віку та зважаючи на вади дитини, тому що до кожної дитини потрібен свій підхід. А скажіть, будь ласка, скільки усього волонтерів у вашій організації? До центру постійно приєднуються волонтери. Зараз там близько 30 людей. Це волонтери-студенти, так? Так. А як ви їх залучаєте? Можливо, ви там оголошення якісь робите, там збори? Про кожну поїздку робиться оголошення, де ми запрошуємо до себе людей, студентів. Це не обов'язково студенти саме нашого факультету. В цьому може приймати участь увесь університет, різні факультети. Ми робимо оголошення, де описуємо, з ким можна зв'язатися, що це буде за поїздка, що потрібно та що ми готуємо, до якого дня чи свята. Що наразі ви готуєте? Наразі, оскільки зараз літо, то планується вже десь у близько до вересня поїздка до дитячого будинку на Тополині. Це перший дитячий будинок. Готується поїздка до дітей з розважальним похилом, щоб вони трішки розслабились та розважились перед навчальним роком. Дякую. Хочу передати слово пані Аліні. Скажіть, будь ласка, от наскільки зараз психологія користується попитом от серед абітурієнтів? На сьогоднішній день це, напевно, я так любячи скажу, але так і є. Це найбільш сучасна і найбільш перспективна спеціальність, яка може бути. Мені так здається, тому що краще, напевно, на мій розсуд немає. Дійсно, є запит від ринку праці, є запит від
суспільства. Дуже приємно, що тенденція такого зміни світоглядної позиції до психолога, до допомоги, яку психолог може надати, змінюється, і це на краще. Така освіченість і готовність людей приймати цю допомогу, вона саме і продукує такий запит у суспільстві на популярність. Минулого року при вступі був конкурс, приблизно 6-7 чоловік на місце. Тому я вважаю, що при тому, що це не єдиний вуз в регіоні, який готує психологів, але от класичний вуз з класичним спрямуванням, традиційною такою орієнтацією на те, щоб було збалансовано і теоретична підготовка, і практична підготовка, за нашим факультетом є бази практичного спрямування, де студенти можуть відвідувати і практично вже набувати в процесі свого студентського життя, набувати навиків, які будуть корисними їм для професійної діяльності. Тому запит є, і суспільство готове. Головне, що суспільство готове. Говорячи про профорієнтацію, чи проводить там ваш факультет День відкритих дверей, де можна дізнатися більше інформації про майбутню професію? Звичайно, якщо я не помиляюсь, то така хвиля профорієнтації відкритих дверей і такого пропагандування професії відбувається вже з осені. Тільки набрали нових студентів, да, перших курсів, і зразу починається підготовка до наступної такої хвилі. Дійсно, да, кожного місяця відбувається День відкритих дверей, а наразі вже немає днів відкритих дверей, тому всю інформацію актуальну про спеціальність, про вуз можна отримати на сайті університету або в приймальні комісії на Козакова 14 чи 18? 18. Це 14-й корпус, так? Ваш прогноз от щодо майбутнього року, от як ви бачите, от це буде більше студентів на вашому факультеті? Чи... Ну, звичайно, хотілося, щоб це було більше студентів, звичайно, хотілося замотивованих студентів, щоб приходили до нас, звичайно, хотілося б, щоб це були такі відкриті до нового молоді люди. Але я скажу так, ви знаєте, я працюю не дуже давно на факультеті, але хоча є випускницею цього факультету, і зрозуміла таку річ, що навіть якщо ти не зовсім розумієш твоє, не твоє, але попадаючи в цю середовище таке наукове, да, середовище, де потрібно більше розуміти себе, пізнавати себе, щоб бути корисним і щоб взагалі якось актуалізувати всі знання, які ти отримаєш, то дійсно зміна світогляду і зміна такої позиції життєвої відбувається протягом навіть там 4-5 років навчання. Тому, ну, по прогнозу, мені здається, що варто чекати більше. І останнє питання, у нас лишається буквально хвилина. Скажіть, будь ласка, наскільки проблематичним є працевлаштування після вашого факультету? На сьогоднішній день, це, можливо, це питання, знаєте, було актуальним і проблематичним там декілька років тому, тому що суспільство не зовсім було готове до діяльності психологів, не зовсім було розуміння, хто такі психологи, яка їхня роль, що вони мають робити. Але зараз, якщо ти бажаєш залишатися в професії, якщо ти бажаєш продовжувати бути корисним саме в цьому напрямку, спрямуванні, то взагалі не проблема працевлаштуватися. Що ж, дякую всім гостям, що завітали на відкритий, за таку цікаву розмову. Я думаю, що ваша інформація стане в пригоді нашим телеглядачам. Вдячна всім, хто слідкує за відкритим. В студії працювала Олена Андрющенко. До побачення, до наступного включення.